Хоробрий пак за мотивами корейських народних казок. Гей, пак! Кажуть, що у тебе скоро весілля буде. Так, зберемо врожай і відсвяткуємо весілля. Зберемо. А якщо дракон знову спалить врожаї? Невже знову прилетить дракон? Біжімо, пак! Пак, каменем дракона не здолати! Щороку дракон спалює наші поля. Треба йти звідси. Ні, це наша земля. Не йти. А битися з драконом треба. Битися на смерть. Пак! Пак! Я повернусь! Скажіть мені, скелі, відповідь дайте, гори, як перемогти дракона? Підійди сюди, сміливцю. Багато хто хотів перемогти дракона, але усіх він перетворював на камінь. Бережись, юначе, на тебе чекає та сама участь. Краще бути каменем, ніж боягузом. Тихіше. Підійди ближче. І слухай. Ніхто, окрім мудрого старця, не знає, як здолати дракона. Покажи мені дорогу до мудрого старця. Покажи. Далеко, за горами, у долині, живе бідняк Лусан. Кажуть, що він намагався дійти до мудрого старця. Нехай він покаже тобі шлях. А тепер іди швидше. І пішов пак у далеку путь. Thank you.
Не чекай. Не повернеться він. Ні. Він повернеться. Вельможний Лосан, допоможи мені. Вкажи дорогу до мудрого старця. Не можна пройти до мудрого старця. Живе він на острові за бурхливим морем, а перед морем високі скелі. Між ними вузька ущелина. Ходить по тій ущелині тигр, зелені очі. І нікому проходу не дає. Відмовся від дурної витівки. Повертайся додому. Ні, краще померти. Тоді іди. Ти хоробрий і впертий. За цим лісом дорога до старця. Лише йди прямо і нікуди не звертай. Якщо до старця дійдеш, спитай, що мені з яблунею робити? Сохне вона. Спитаю, Лосане, спитаю. Візьми тютюну в дорогу. Дякую. Не забудь про яблуню спитати. Бувай здорова. Лови мій спис. Ні. Він повернеться. Повернеться. Послухай, вороне, ти високо літаєш. Чи не бачив ти бурхливого моря? Не смійся, вороне. Я правильно йшов. Нікуди не звертав. Зарано смієшся, вороне.
Я нікуди не поверну. Прощавай, вороне! Я знайшов бурхливе море. Скажи, дідусю, я знаю, навіщо ти сюди прийшов. Я шукаю мудрого старця. Ти знайшов того, кого шукав. Допоможи мені, мудрий старцю. Відкрий, як перемогти дракона. Слухай, юначе. Дві таємниці треба знати, щоб перемогти його. Перша таємниця у смарагді. В ньому вся сила дракона. Дістанеш смарагд, помре дракон. А друга таємниця? А другу ти маєш сам відкрити. Іди, поквапся. Що у тебе ще на серці? Кажи. Хотів я одному бідному чоловіку допомогти. Яблуня в нього помирає. Листя не росте, коли корінню рости немає куди. Юначе, легкий шлях лише тому відкривається, хто по важкому пройшов. Ось вона, друга таємниця.
Лусане? Дивись. Це яблучко не просте, пак. Воно дасть тобі богатирську силу. Пак! Пак! Бувай, Люсі. Повернусь, і найвеселіше весілля зіграємо. Не повернусь, добрим словом нехай пом'януть. Виходь на бій! Кінець.